Нема одностайної думки, одностайного бажання працювати. І бачу, що у цьому театрі політичного абсурда я себе не вижу. На сьогодні стан в місті Ужгороді і до його фінансування не є критичним, не є важким, не є неординарним. Нормальна робота. Є люди, спеціалісти у виконкомі, які вміють, знають працювати і можуть. Але треба очільника, який би взяв це все в руки, однодумців, які б допомогли, і виконав ту місію, яка буде покладена на таку людину. Я думаю, достойної кандидатури тут у залі є і не одна.